От чесно, друзі, коли я сьогодні відкрив новину від пенсійного фонду, то спочатку подумав, що це якась помилка. Не може бути, кажу сам собі. Але ні, офіційно. Середня зарплата в Україні знову побила рекорд. Аж 21 190 гривень. І це, кажуть, добра новина для пенсіонерів. Та скажіть, будь ласка, для кого саме добра? Бо ми з вами живемо в реальності, а не на папері, де ці всі циферки так красиво виглядають. Я добре знаю, що серед нас є ті, хто зараз слухає і думає. А мені від того що? У мене як була пенсія 4,5, так і є. У магазині на неї і макарони вже не купиш нормальних. І я вас чудово розумію. Бо як не крути, ми всі живемо не на показниках, а на тому, що реально кладемо в кишеню. От вони пишуть, середня зарплата зросла на 1370 гривень за місяць, це рекорд за останні роки. А я дивлюсь навколо, сусідка Галина, яка все життя в школі прибиральницею працювала, отримує пенсію 3900 гривень. Питаю її, Галино, вам щось підняли? А вона мені з усмішкою каже, підняли, та не те, що треба. Ціни на гречку і ліки вони підняли, от і все. І от скажіть, хіба це не сумно? Рекорди ростуть, а людям від тих рекордів ні тепла, ні користі, як кажуть. Що це означає насправді? Коли зростає середня зарплата по Україні, це впливає на дві речі. Перше – на індексацію пенсій, тобто скільки додадуть у березні. Друге – на розрахунок майбутніх пенсій, для тих, хто тільки буде виходити на пенсію. І от тут є хитрість, бо береться не повне зростання, а лише 50% від цього показника плюс 50% інфляції. А інфляцію ви же знаєте, як у нас рахують. У магазинах усе дорожчає, а на папері помірна. Тому ті, хто вже на пенсії, отримають, може, якусь копійчану зверху, а ті, хто буде виходити з Нового року, ось їм трошки краще, бо в формулі пенсії буде стояти вже не 18 тисяч, як було, а 21 тисяча. Ось, наприклад, Микола Степанович, мій знайомий, 62 роки. Все життя відпрацював водієм, планував іти на пенсію у грудні. Я йому кажу, Степановичу, зачекай місяць, не поспішай. Подай документи з 1 січня, бо тоді тобі вже рахуватимуть по новому показнику. І він так і зробив, зачекав. У результаті його пенсія вийшла на 600 гривень більше. Може не мільйони, але все ж різниця відчутна. Це плюс 2 дні їжі або половина рахунку за газ. Отакі дрібнички, про які ніхто не каже, але вони рятують у житті. Та все одно, друзі, погодьтеся, трохи несправедливо, правда? Одні рахують цифри і б'ють рекорди, а інші рахують копійки до кінця місяця, ніби живемо ми в різних Українах. У мене є сусід, дідусь Іван, йому 75 років, пенсія 4200, каже мені, сину, я вже не розумію, як вони ті пенсії рахують. Я робив усе життя, а зараз, щоб оплатити комуналку, мушу з дачі картоплю продавати. І він не єдиний такий. Бо коли цей середній показник зарплати росте, то для тих, у кого була менша зарплата, формула пенсії починає грати проти них. Чим більша середня зарплата по Україні, тим менший твій коефіцієнт. От якщо ти отримував чи отримувала 8 тисяч, а середня була 18, коефіцієнт 1. А тепер, коли середня 21, то ваш коефіцієнт падає нижче 0,4 і пенсія меншає. От вам і зростання. То що ж виходить, що зростання середньої зарплати – це не завжди добре? На жаль, так. Для когось добре, а для когось навпаки. І часто саме для наших старших людей воно стає мінусом. А от Марія Іванівна, колишня бухгалтерка, каже, я вийшла на пенсію у 2020 році.
Тоді мені давали 4800 гривень. Зараз 5100 гривень. За 5 років така надбавка, а хліб з того часу подорожчав удвічі. Вона пішла в суд і знаєте що? Виграла справу. Їй перерахували пенсію, додали понад 50%. Ось вам доказ того, хто бореться, той отримує. Тому я завжди кажу, якщо ви вийшли на пенсію після 2019 року, не соромтеся, звертайтеся, перевіряйте свої документи, бо можна добитися справедливості навіть у наш час, повірте це. Я розумію, дорогі мої, у кожного з нас уже стільки пережито, що ми ці звіти з пенсійного фонду сприймаємо вже з іронією. Але я також бачу, що не все так погано, як здається. Бо коли зростає середня зарплата, це все одно шанс. Так, не сьогодні і, може, не завтра. Але якщо держава дійде розуму і справді проведе реформу так, як обіцяє, то вартість одного пенсійного бала буде більшою. І тоді друзі, ми відчуємо справді різницю. За новою реформою, яку, до речі, готують уже кілька місяців, кожен пенсійний бал буде рахуватись від рівня середньої зарплати. А якщо зараз вона 21 тисяча, то вартість одного бала вже не 80 копійок, як колись, а десь гривня 15 буде. І якщо в людини 1000 балів, це вже плюс 150 гривень до пенсії просто на рахунок нового показника. Може і небагато, але ж краще, ніж нічого. Та все одно, мені трохи гірко, що ми з вами, старше покоління, мусимо вираховувати кожну гривню замість того, щоб спокійно жити. Ви ж віддали цій країні найкращі роки життя. Працювали, ростили дітей, будували, а тепер маєте рахувати, чи вистачить до кінця місяця? Хіба це справедливо? Ми з вами розуміємо, що маємо право на гідну старість. І я дуже хочу, щоб держава нарешті теж це зрозуміла. Але, друзі, я також вірю, як би там не було, ми сильні. Ми вистояли і не в таких часах. Тому тримаймося. Слідкуймо разом за всіма змінами. Я вам усе поясню простою мовою завжди без оцих чиновницьких, як кажуть, формул. Бо головне не цифри, а щоб у гаманці стало легше. Щоб насправді настрій був спокійний і щоб життя знову приносило радість. Отже, маємо таку ситуацію. Середня зарплата 21 190 гривень. Це офіційно. Ріст за рік понад 2500 гривень. Для індексації плюс. Для нових пенсій великий плюс. Але для тих, у кого зарплати були низькі, може бути це і мінус. І треба знати, щоб не втратити свого. Це треба пам'ятати. Бо знаєте, коли я читаю про середню зарплату 21 тисяча, то думаю, де ж вони її бачили, ту середню? У мене в кишені середня 300 гривень на базар. Ой, мої дорогі пенсіонери, бабусі, дідусі, друзі, сусіди, я вас усіх дуже поважаю. І хочу, щоб ви знали, ви не самі. Ми будемо разом розбиратися у всіх цих реформах, разом знаходити вихід і разом боротися за справедливість. Бо якщо ми мовчимо, нас не чують. А коли ми говоримо, коментуємо, обговорюємо, тоді влада бачить, що нас багато і що ми маємо голос. Тож, друзі мої, не опускаймо рук. Нехай ці циферки з пенсійного фонду не збивають нас із пантелику, як кажуть. Ми ще покажемо, що старше покоління – це не минуле, а досвід, мудрість і сила. Так, друзі, я ще не належу до такого старшого покоління. Але коли я говорю «ми», це означає, що я завжди буду з вами, поки дозволить Господь і поки Україна буде процвітати. А я думаю, що нас чекає гарне майбутнє.
Якщо вам цікаво, як правильно подати документи, коли краще йти на пенсію або як перерахувати виплати, напишіть мені в коментарях. Я все вам поясню, покажу, я допоможу розібратися по мірі можливостях. І не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити важливі новини про пенсії, індексації та реформи. Бо ми з вами одна велика сім'я, а в сім'ї головне підтримка і правда. Тримаймося, дорогі мої, все буде добре. Головне не втрачати віри і людяності. До зустрічі!